Ми тобі дякуємо за цей урочистий день. Господи, ти його створив. Ми дякуємо за життя. God, I thank you for this beautiful day that you've given us, Jesus. I thank you, oh God, that you led us up to this point, up to this day that we've been preparing for, Jesus. Thank you for paving the road for us, for blessing us more than we could imagine, Jesus, Lord. I thank you, oh God. I thank you for your salvation, for the cross, for the blood that you spilled for all of us, Jesus. Thank you that you washed us all clean, oh God. Thank you, Jesus, for saving me, Lord. Бачим нашу донечку щасливу, дивимось і не віримо очам, чи це сон, чи інше яке диво, незвичайно, непривично нам. Джесіка, рідненька, чи насправді ти не біля тата вже стоїш? Рядом Саша, о, які ви гарні! Зробив, що одного дня Сашко побачив, а одного дня і покохав. Молодь, друзі, зустрічі, служіння бачились, віталися не раз. Саша поняв, діяти вже час. Він переконався, що нікого більше не знайдеться на землі, тільки Джесіка. Вона для нього Богом дана, спутниця в житті. Саша, чи по любові ти береш Джесіку собі за дружину? Так, по любові. Джесіка, чи по любові ти береш Сашу собі за чоловіка? Чисто оголошую, що брат Саша і сестра Джесіка, чоловік і жінка, що Бог поєднав, нехай людина не розлучає. I'm forever here to hold.